Нагайку для найбільш говірких притримають у кишені. Верховна Рада скасувала ухвалений у першому читанні законопроект про наклеп абсолютною більшістю голосів. У провладному таборі стверджують, у цьому скликанні про тюрму для наклепників не згадуватимуть. В опозиції застерігають, захочуть, скандальний законопроект відродять хоч завтра. Адже скасували його за процедурою, якої просто не існує в регламенті Верховної Ради. Хто кого водить за ніс, Євгенія Моторевська розбиралася. Із гучномовцями під Радою, в Раді і з банером. Журналісти не дають забути нардепам учорашню обіцянку. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Відкликання закону про наклеп – перше на порядку денному. Ще два тижні тому більшість цих самих депутатів дуже хотіла тюрмою карати журналістів і підтримувала закон. А сьогодні Рада демонструє вже небачену одностайність заради його скасування. Хоч дехто з нардепів ще не встиг забігти до зали, кнопки «За» натисли 349 обранців. Прийнято. І давайте надалі таких рішень не приймати. Чи полишив наміри саджати за наклеп назавжди, чи відклав кару у шухляду, автора законопроекту запитати не вдається. Нардеп та радник президента Віталій Журавський небагатослівний. Ми з вами провели два тижні дискусій. В результаті з'явився мій проєкт постанови. Я дякую народним депутатам за те, що вони підтримали мене. Питання зняте з порядку денного. Крапка. Дякую і вам. Вони наклепу не чіпатимуть, говорить лідер парламентської більшості Олександр Єфремов. А от за наступників не ручається. Що буде в наступному парламенті, можуть тільки знати ті депутати, які будуть обрані в наступний парламент і будуть приймати рішення. Ні один нині діючий депутат не знає, як поведе себе парламент наступного созиву, хто буде туди обран і які мнення будуть у тих депутатів по даному законопроекту в тому числі. Захочуть – відродять документ про кримінальну відповідальність за наклеп хоч завтра, розповідає заступник регламентного комітету Сергій Сас. Депутат стверджує, постанова, яку зранку проголосували депутати, фактично є незаконною. Але Сас за неї теж віддав голос. Скасування рішення про прийняття в першому читанні – такої норми немає в регламенті взагалі. Регламент передбачає, що Верховна Рада може скасувати рішення про прийняття закону в цілому. Я не виключаю, що він може бути знову повернутий, знову внесений. І буквально за ті два чи три тижні, які там можливі. Не розслаблятися радять колегам і активісти руху «Стоп цензура». Журналістка Наталя Соколенко переконана, на все воля президента. Захоче – наклеп поверне, а захоче – поховає. Тобто це рішення Януковича було і його оточення. І він же його і скасував. А Чечетов тільки змахнув рукою і все. Вже мали не один приклад, наприклад, податкові майданівці. Коли рішення спочатку скасовувалося, а потім ухвалювалося знову. Треба всім бути дуже пильними. Євгенія Моторевська, Анастасія Станко та Антон Деркач, ТВАІ.